Призначення пенсії в один дотик. З липня Пенсійний фонд України запровадив нову модель звернення громадян за призначенням пенсії через веб-портал електронних послуг. Про новацію розповіли закарпатські працівники Пенсійного фонду на сьогоднішньому брифінгу. Людина, сидячи вдома, через електронний, яка має електронний цифровий підпис, через веб-портал, сканує всі, маючи свої скановані всі документи або сфотографовані, подає, заходить у свій особистий кабінет, подає електронну заяву, прикріпляє всі необхідні документи і чекає просто повідомлення, що або чогось не вистачає, тоді вона знову ж таки з дому додає ці документи, або чекає вже, коли пенсія призначена, прийдіть, будь ласка, в Пенсійний фонд, отримайте пенсійне посвідчення, ми вас ідентифікуємо і отримаєте свою пенсію.